В Україні за останні два тижні медики зафіксували кілька випадків захворюваності на дифтерію. Зокрема, це в Ужгороді, Києві та Тернопільській області. Причиною фахівці називають низький рівень охоплення населення щепленням проти дифтерії. Взагалі дифтерія – це гостре інфекційне захворювання, яке викликається збудником дифтерії, передається повітряно-крапельним шляхом. Або через предмети побуту, якщо людина, яка хвора на дифтерію, наприклад, при говорінні, при чханні, слиз попадає на ці предмети, і потім друга людина бере і чіпає, і десь до рота собі до носа. Перші симптоми захворювання дають про себе знати уже на 4-10 день з моменту, коли людина інфікувалася. Досить часто люди її плутають з ангіною, зазначають фахівці, і не спішать звертатися у медичні заклади. Але з кожним днем дифтерійна паличка виділяє токсин, який уражає внутрішні органи, що може призвести і до летальних наслідків. Цей токсин, він, коли проникає в кров, він уражає серце, це йде міокардит, запалення серця, уражає саму дихальну систему, тобто це йде дихальна недостатність, або це може бути блокування дихальних шляхів оцими всіма налетами, тому що це може бути як на мигдаликах, так і на трахеї, і на нижніх дихальних шляхах. Це йде ураження нирок, ну а також йде інфекційно-токсичний шок, в загальному це йде інтоксикація організму, яка от призводить до летального наслідку. Єдина можливість не захворіти на дифтерію, зауважують лікарі, дотримуватись календаря щеплень. Вакцинують проти дифтерії дітей у віці 2, 4, 6, 18 місяців, а також в 6 та 16 років. Далі через кожні 10 років доросле населення має повторно вакцинуватися, аби не захворіти. Оскільки дифтерія є вакцинокерована, то хворіють на неї переважно невакциновані люди або ж ті, хто не дотримувався календаря щеплень. Ми добиваємося, щоб не було спалаху. Так? Значить, наша на сьогоднішній, враховуючи, що це інфекція керована, ми повинні захистити в першу чергу дитяче населення, тому що це керована дитяча інфекція починається, так? З цього починаємо. І доросле населення захистити, підтримуючи імунітет протягом життя людини. Через кожні 10 років ми щеплюємо доросле населення. Медики запевняють, що вакцина проти дифтерії у Рівненській області є. Тому усіх, хто ще не зробив вакцинацію, закликають прийти до свого сімейного лікаря та вакцинуватися. Ольга Мосійчук, Павло Стецюк у ритмі подій.